Сьогодні в нас в області функціонує 417 дошкільних навчальних закладів. Відсоток охоплення у нас непоганий, вище загальнореспубліканського показника. Охоплення дошкільної освіти всіма формами дошкільної освіти. Це дитячі садочки, короткотривалі групи і так далі, доходить до 90%. Причому в минулому році у нас додатково відкрилось 14 закладів дошкільних. В цьому році в плані є ще відкриття 10. Як буде, побачимо, бо рік фактично тільки розпочався. І так, у загальній середній освіті у нас функціонує на сьогоднішній день 612 загальноосвітніх навчальних закладів, в яких навчається і виховується 89,8 тисячі учнів. Ясно, що щороку кількість, на жаль, навчальних закладів у нас зменшується, бо зменшується кількість дітей. Тільки за останні роки кількість дітей зменшилось більше, ніж на 5 тисяч. І я попрошу Сергій включить, там є у нас табличка «Мережа». Бачите, по навчальних закладах всього учнів 162 тисячі було, потім 157 і так далі, і так далі. І у нас на сьогоднішній день 89,7 тисячі. Прогноз 90 тисяч, але, я думаю, буде трошки менше, бо тут враховано, не можемо зараз сказати після 9 класів, скільки і куди дітей піде. Тобто контингент потихеньку, на жаль, зменшується. Хоча у перші класи дітей йде не менше, але не за рахунок сільського населення, а за рахунок міського населення. І якраз демографічна ситуація – це і найбільша проблема у нас в освіті. А тепер давайте подивимося, в зв'язку з тим, що кількість учнів зменшується, у нас великий дуже відсоток малочисельних або малокомплектних шкіл. Їх у нас 55%. Тобто, у нас кожна друга школа малочисельна, малокомплектна, а по Україні кожна п'ята. В зв'язку з цими проблемами виникає фінансування. Бо часто ви чуєте від освітян, що там не вистачає коштів на заробітну плату і так далі. Ви знаєте, що фінансується в нас не навчальний заклад, а фінансується дитина. І якщо взяти, наприклад, минулий навчальний рік, у нас норматив був 8122 гривні, і цей норматив, який Мінфін фінансує дитину, множиться на приведений коефіцієнт 1751, і це бюджет район. Так от, подивіться, будь ласка, фактичні видатки за минулий рік в розрізі районів. Куликівський район 16 тисяч, так? Там, де більше 14 тисяч, це все, будемо казати, ну, видатки більше, ніж дає нам держава. Ви запитаєте, чому? А тому що, якщо, наприклад, в школі навчається 20 учнів, 20 учнів помножити на 8122 гривні, на приведений контингент 1751, оцей бюджет цієї школи. Тому чим більше малокомплектних, малочисельних шкіл, тим фінансування гірше. Оце наша проблема найбільша, бо, на жаль, кількість малокомплектних шкіл не зменшується. І тут постає зразу багато викликів і багато проблем. Яким чином дати якісну освіту дітям, які навчаються, особливо в сільській місцевості? Адже прекрасно розумієте, що коли малочисельна або малокомплектна школа, то так складається, що один вчитель може читати 6-7 предметів. Якщо школу, наприклад, за відсутності контингенту закрити, підвозити, наша область друга по розмірах в Україні, і возити доводиться на велику відстань, і не завжди дороги такі, які треба. Тому тут дуже багато викликів. Ми пішли по шляху створення опорних шкіл. На сьогоднішній день в області 121 опорна школа, тобто це школи перспективні, в яких є і будуть діти найближчі 10-20 років. І ці школи ми забезпечуємо і державними програмами, і обласними програмами, допомагаємо і матеріально-технічному відношенні, автобуси туди даються в першу чергу. Взагалі так, для того, щоб ви зрозуміли, я хочу сказати, що щодня виходить у нас в рейс десь близько 270 автобусів, які здійснюють за день більше 13 тисяч кілометрів. Їздять для того, щоб дітей доставити до місць навчання. Але на сьогоднішній день всі навчання, попри всі складнощі, скажімо там, і з пальними, і з дорогами, і з запчастинами, на сьогоднішній день всі автобуси бувають, безумовно, збої, але працюють, навчальний процес забезпечується, і ми, я думаю, завершимо успішно навчальний рік. Часто журналісти задають питання, чи будуть скорочуватися сільські школи закриватися. Хочу одразу сказати, що школи закривають не педагоги, школи закриваються, на жаль, через соціально-економічний стан. Якщо в населеному пункті
немає дітей. Ну, у нас є випадки, коли, скажімо, школа не закрита, призупинила свою діяльність. Чому вона призупинила свою діяльність? Бо відсутні учні. Або учні 2-3 залишились, і батьки хочуть, щоб учні навчались в сусідній школі, де в класі сидить 10, 12, 15 учнів. Тому там, де діти є, і діти будуть, там школи будуть працювати. Є в нас випадки, коли переповнені школи, наприклад, Радянський район, село Вихвастів, поїдьте, школа потребує розширення, ремонту, побудови. Бо ви знаєте, там підприємство сільськогосподарське, керівник Микола Миколаївич працює, і щороку приїздять туди 10-12 молодих сімей, і там садок побудували на 45 місць, треба на 80, бо дітей дуже багато в школу. А там, де немає робочих місць, безумовно, ситуація така складна, демографічна, безумовно, школи призупиняють свою діяльність.